Вітаю вас, шановні наші телеглядачі. В студії телеканалу Миколаїв працює Наталія Якубсон, і це програма «Чим живе область». Сьогодні ми говоритимемо в ефірі про працевлаштування, і тему цю задасть наша гостя. Це Людмила Алпієва, заступник директора Миколаївського обласного центру зайнятості. Я вітаю вас. Доброго Доброго дня, вечора. Наталія. Доброго дня, всі наші мешканці Миколаївської області. Як я вже оголосила, будемо говорити про стан ринку праці і про всі труднощі і плюси, і мінуси, пов'язані із працевлаштуванням безробітних в нашій області. І отже, перше питання. Хотілося, щоб ви охарактеризували стан ринку праці в Миколаївській області, актуальні вакансії та перспективні професії. На сьогоднішній день за період з січня по серпень 2016 року до нас звернулося більше 46,5 тисяч осіб за послугами служби зайнятості. Сьогодні отримують статус, отримали вже, вірніше, статус безробітного, це 37,5 осіб. Отримують більше 27 37,5 тисяч, мабуть, тисяч так. осіб, так. 28 тисяч майже отримують допомогу по безробіттю. Це різні категорії людей, які звертаються до нас. В основному це більшість ми от відслідковували, в якому складі, якого віку до нас звертаються люди. Це більшість жінки, майже 57%. Це більше 47% жителів Миколаєва, менше сільської місцевості. Це майже 38% молоді, 7% осіб з інвалідністю. Це 46% категорії соціально незахищеного населення. І є перспективи для того, щоб людям надати допомогу працевлаштування. Сьогодні головна мета служби зайнятості – це працевлаштування. Це підбір роботи претенденту, який шукає роботу. І я вважаю, що робота така ведеться у всіх базових центрах зайнятості, без винятку. Ми запровадили з березня місяця, у нас запроваджений новий регламент роботи служби зайнятості щодо поліпшення обслуговування клієнтів, які звертаються до нас. І є певні результати. Клієнтом номер один, як завжди, залишається наш роботодавець для того, щоб ми працюємо з ним, для того, щоб надавати вакансії. На сьогоднішній день у нас налічується більше 22 тисяч вакансій. А чи існує дисбаланс між попитом та пропозицією робочої сили на ринку праці? Як цей процес врегульовується? Чи можливо якісь курси, перенавчання? Я знаю, що у вас дуже багато подібного плану є Так, заходів. дисбаланс, мабуть, існував завжди як пропозиція і попит пропозиція. Я хочу сказати, що як сьогодні брати по Миколаївській області, це на 40 претендентів на одну вакансію, яка це перш за все робітничі професії, це в сільському господарстві, це 20 претендентів на одну вакансію існує серед керівників, серед службовців, 14%. Це керівний склад технічного керівництва. Тому я вам хочу сказати, що він існував і буде існувати, але служба зайнятості намагається виправити цю ситуацію в тому плані, що ми пропонуємо навчання, перенавчання, ми пропонуємо профорієнтаційні послуги і пропонуємо отримання одноразової допомоги для відкриття своєї підприємницької діяльності. Напрацювання є. Я вам хочу сказати, що ми працюємо з тими навчальними закладами і центрами підготовки, які пройшли, які мають ліцензію, які пройшли профвідбір. Сьогодні у нас в Україні працює 11 центрів професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Знаходяться вони у нас по всій Україні, але найближчими, з якими ми працюємо, це Одеський ЦПТУ Державної служби зайнятості і Херсонська ЦПТУ. Це навчальні заклади, в яких є прекрасна матеріально-технічна база, в яких є умови проживання, готельні умови проживання. І я хочу сказати, що в цей час, дуже складний час, економічний час, змінливий час, люди шукають собі роботу, ну, в будь-якому віці. Та людина, яка закінчила, отримала якусь освіту, але вона ще
майже не визначилась, вона шукає якусь другу освіту. Ми можемо допомогти всьому, навчити, перенавчити. Але, як я, на мою думку, все ж таки все залежить від профорієнтації. Перший початок – це профорієнтація. І профорієнтаційні заходи, які ми проводили, ми починаючи з 1 вересня, ми проводили профорієнтаційний декада профорієнтаційної роботи служби зайнятості. Ми пішли в школи, проводили соціальні уроки, проводили зустрічі з психологами, проводили зустрічі з батьками. І на сьогоднішній день це не тільки були урочистості, продовжується робота, у нас іде акція «Палітра професій», де ми підключаємо студентську молодь. І відкрили ми 8 вересня, вибачте, відкрився на базі Центрального центру зайнятості нашого за угодою про співпрацю з управлінням освіти міськвиконкому, ми відкрили молодіжний центр «Моє майбуття». Де приходять сюди молоді люди, учні старших класів, це 10-11 клас, які ми можемо допомогти їм обрати професію. Що сьогодні найголовніше? Це найголовніше знати ринок праці, які професії необхідні сьогодні на ринку праці, які професії і спеціальності. Я хочу сказати, що на сьогодні, як і є завжди актуальне, це робітничі професії. Це у нас слюсарі, це у нас зварники, електрогазозварники, це швачки, це продавці, це спеціалісти лікувальної справи, це сестринська справа. Також необхідні і бухгалтери, і юристи, але я назвала, що це більш за все, це люди робітничої професії. І на сьогодні... Ну, може, на жаль, а може, не на жаль, складається така тенденція, що людина може змінювати професію на протязі або спеціальність на протязі свого життя. І ми не тільки пропонуємо служби зайнятості навчання або перенавчання, людина в віці вже, вона має таку... ми надаємо таку послугу, як ваучер. Ваучер надається людині, яка має досвід роботи, стаж роботи не менше 15 років, яка має 45 років. Це люди з категорії інваліди АТО або особа переміщена, тут уже немає, не залежить від віку. Тому людина може перенавчитися за тим видом, за переліком професій, які важливі за переліком тих направлень в економічній діяльності. І якщо людина звертається до нас в центр зайнятості, ми завжди допоможемо перш за все визначитись, тому що проходять, ми можемо провести тестування, які допомагають самовизначитись любій людині, незважаючи на вік. Ось я знаю, що Миколаїв Електротранс звертався до вас вже неодноразово про перепідготовку водіїв, тролейбусів, трамваїв. Так, це разові такі акції, чи якісь інші роботодавці також роблять замовлення, і ви перенавчаєте людей? Ми навчаємо, у нас зараз іде навчання, перенавчання тільки під конкретне замовлення роботодавця. Тому якщо звертається до нас роботодавець навчити трактористів, ми будемо вчити трактористів. Якщо це будуть бухгалтери, ми будемо вчити бухгалтерів. Піднімається питання сьогодні в службі зайнятості. Служба зайнятості стоїть на порозі реформування, вже кажеться, вже йде мова про це давно, але гостро стоїть питання про реформування. І сьогодні піднімаємо питання ми, як робітники, працівники служби зайнятості, про те, що може десь переглянути питання навчання, перенавчання, тому що роботодавець на сьогодні не хоче чекати декілька місяців спеціаліста або кваліфікованого робітника з тією чи іншою професією без спеціальності. Тому на сьогодні розглядається питання, служба зайнятості завжди вона являлась гнучкою, як для роботодавця, так і для людини, яка шукає роботу. А ось я знаю, що у вас впроваджуються різні інновації, які стосуються працевлаштування переміщених осіб, переселенців наших з Луганщини, Донеччини, Криму, а також учасників інвалідів АТО. Розкажіть нам про ці інновації, що чекати людям, коли вони приходять до центру зайнятості, стають на облік?
Дійсно, знаєте, така категорія людей, яка звертається до нас зараз, це учасники АТО, це учасники бойових дій антитерористичної операції, це внутрішньопереміщені особи. Служба зайнятості звертається до такої категорії осіб. Ну, я не можу сказати, що дійсно з великою там увагою це на так воно і є. На сьогоднішній день, якщо взяти, ми співпрацюємо з такою категорією і направляємо їх на, ну, ми можемо сказати те, що роботодавці деякі, ну, не зовсім хочуть, може, приймати таку категорію людей, і тому люди такої категорії, вони знаходяться, мабуть, самі більш вразливі, вони розуміють, що на сьогоднішній день, крім себе, вони не допоможуть, за допомогою нас. І я вам хочу сказати, що у нас прийшов нещодавно перший етап, де виграли грант наші безробітні, які стояли у нас на обліку. Зараз вони вже не безробітні, вони вже відкрили свою власну справу за допомогою служби зайнятості. Крім того, ми спільний проєкт у нас з громадською організацією Асоціації учасників АТО з Ільєю Шпалянським, і ми зараз проводимо другий етап, який називається «Друге дихання». Підключаються всі категорії, ці, що ми зараз назвали. Ми зараз проводимо активну інформаційно-роз'яснювальну роботу. Ми залучили сюди наших соціальних партнерів і маю нагоду зараз звернутися до людей цієї категорії. Будь ласка, звертайтесь до служби зайнятості, де ми вам розкажемо про цей проєкт. І ви можете отримати або на розвиток своєї підприємницької діяльності, або відкрити свою власну справу. Допоможемо вам скласти бізнес-план, допоможемо в навчанні. Я думаю, що це дуже, дуже гарний проєкт. Але це, що стосується людей, все ж таки, які мають підприємницьку жилку. А ось що стосується звичайних миколаївців, які шукають роботу щоденно і стоять на обліку місяцями. Я знаю, що ви запровадили вже багато сучасних технологій, у тому числі інновацій, які допомагають і спілкуватися з роботодавцем на відстані, і онлайн резюме записувати. Ось про це нам розкажіть. Я вам хочу сказати, що людина, ви кажете, має підприємницьку жилку. Є випадки, я багато вже працюю в службі зайнятості, є випадки, коли приходить людина, шукаючи роботу, і не знає, яку роботу вона хоче. Коли ми пропонуємо їй тестування, людина якось іронічно ставиться до цього тестування. І коли, і коли отримуємо результат, ще більш іронічніше ставиться. А потім приходить людина і дякує, каже, я вам дякую за те, що я дійсно відкрив власну справу за тим напрямком, за яким ви мені радили, і ми на все зараз добре. Тому я хочу сказати, що ми зараз повернемося до цих новітніх технологій, які ми проводимо. От ми приймали зараз участь у Дні міста 10 вересня. Ми активно там служба зайнятості розгорнула свою діяльність. Вперше прийняли участь, активно самі прийняли участь роботодавці. У нас прийняли участь 19 роботодавців, які прийшли з вакансіями. Більше 100 вакансій у нас було. І 2 роботодавці, які презентували свою продукцію. Мали і вакансії були, і презентували свою продукцію. І наскільки я знаю, люди були, наша знімальна група там була, і наші інформаційники казали, що було не проштовхнутися. І я вам хочу сказати, що крім того, дуже приємно, що стояла черга для того, щоб пройти тестування, для того, щоб визначитись, щоб знайти себе в житті. Я думаю, що це дійсно, ми, може, запровадимо на подалі такі проведення і таких ярмарків вакансій, тому що я думаю, що таке спілкування між роботодавцем і шукачем роботи, воно є дієвим. Крім того, щодо запровадження новітніх технологій, ми дійсно, ми почали роботу таку ще в березні місяці. Ми запропонували, дали старт такій програмі, як «Профістарт» серед молоді. Ми зараз активно співпрацюємо з нашим молодіжним мером, з молодіжними громадськими організаціями. Ми підписали угоду з Торгово-промисловою палатою, де на сайті Торгово-промислової палати молодь має змогу розмістити своє резюме.
І вже є результат роботи. Розміщено більше 100 резюме, 20 шукачів отримали роботу. Ми пішли далі, ми запропонували на базі наших центрів зайнятості, всіх центрів зайнятості без винятків в районах, проводити відеорезюме, допомагати шукачам роботи складати резюме. Це люди, які не є безробітними, які мають професію, які працюють, вони можуть також надати своє резюме, і ми розмістимо у нас на сайті, в Ютубі, розмістимо відеорезюме. Також є прекрасні результати, де є, тільки розмістили резюме, людину забрали на роботу. Більше 77 відеорезюме ми вже розмістили, і вже також більше 20 осіб вже працевлаштовано. Крім того, це може бути, от ми пропонуємо, проводили 26 серпня, ми також проводили великий захід для осіб з інвалідністю. І дійсно ми стикнулися з такою проблемою, коли роботодавець не може закрити вакансію. Він не може закрити вакансію для такої категорії людей. Ми запропонували, можливо, зробити відеопрезентацію робочого місця. Це може бути також скайп-співбесіда з претендентом на роботу. І людина може побачити і своє робоче місце, поспілкуватися з роботодавцем. Це ми є проблема віддалених районів, тому я думаю, зараз ми пропонуємо започатковуємо нову програму для безробітних, можуть приймати участь, вони в вивченні англійської мови. Це започатковується ця нова у нас програма. Подивимося, як вона у нас проживеться. Може, дійсно люди знайдуть на ринку праці не тільки в Україні, а і в Європі. Ми знаємо, що і зараз компанії, які достатньо виставляють високу заробітну плату, вимога знати англійську мову. То я думаю, що це перспектива. І така ремарка. Важливо, мабуть, зазначити, що людині не потрібно для зйомок відеорезюме мати особисту камеру. Так, це можна зробити на базі центру і так само через скайпу спілкуватися з майбутнім роботодавцем на базі центру зайнятості. Так, ви зайдіть, будь ласка, в будь-який центр зайнятості, вам допоможуть створити відеорезюме або поспілкуватися з роботодавцем. І служба зайнятості в нас позиціонує себе як сервісна установа, яка завжди відкрита до співпраці. Які сьогодні маєте напрацювання у цьому напрямку? Ви знаєте, я вже казала, що служба зайнятості – це сервісна і гнучка така установа. Ми сьогодні працюємо щодо створення, вийшли з пропозицією до нашого керівництва нашої поліції з пропозицією про те, щоб створити у нас громадські такі формування для того, щоб щодо запобігань цих негараздів у спокійстві нашого правопорядку, будемо так казати. Тому що дійсно є у нас проблеми, є у нас виникають такі питання, і служба зайнятості запропонувала свої послуги для того, щоб може пройти психодіагностику, щоб пройти тестування. І ми зараз можемо запропонувати визначити професійне самовизначення для роботодавця, щоб підготувати уже конкретного претендента на дану посаду, щоб потім уже легше було працювати з ним роботодавцю. Тому я думаю, що крім того, це буде ці громадські формування, може ми зараз спілкуємося з головами сільських та селищних рад для того, щоб провести такі громадські роботи, а для проводяться обговорення, щоб може уже з 2017 року такі формування вже знайшли себе і вже запрацювали з метою інформування населення для того, щоб ми знаємо, які зараз у нас виникають проблеми щодо якихось там таких безпечних умов. Там може бути якісь предмети і так далі. Тобто, як раніше, ми бачимо, що це вже започаткувалося в Херсоні, вже люди працюють, вже наші колеги працюють вже другий рік. І я думаю, що можливо, якщо запрацює, у нас дуже багато стоїть учасників АТО і учасників бойових дій, люди, які мають якийсь досвід уже в цьому. Тому, я думаю, спробувати варто. Це підходяща робота для цих людей, які знають специфіку, і ви можете в цьому допомогти. Ми вже торкалися курсів англійської мови, але я знаю, що у вас так само є курси проходження програмування, так, на якій основі, скільки місяців вони тривають, що на виході люди мають
після проходження курсів? І чи багато вдалося працевлаштувати людей, яких закінчили? Ну, зараз програміст є така актуальна професія, спеціальність на ринку праці. І тому дійсно ми навчаємо на програміста. Я зараз не можу вам сказати точно, скільки місяців ми навчаємо, але там не менше 5 місяців ми навчаємо на цих курсах. Люди можуть звернутися до нас з метою стати на облік, якщо вони не знаходять роботу. Як вже казала, що основною метою служби зайнятості – це перш за все знайти роботу. Якщо людина не знаходить тривалий час роботу, має, там від місяця вже вважається це довготривале безробіття, а якщо там більше місяця, до 3 місяців, ми вже пропонуємо і визначаємося для того, щоб пройти навчання, перенавчання. Да, я казала, що дійсно у нас наші центри професійно-технічної освіти готові прийняти осіб, які хочуть навчитися, хочуть отримати дане направлення, по даному направленню, і створюються всі необхідні умови для такого навчання. Я хочу сказати, що дуже багато прикладів у нас є. Я прийшла зараз на посаду заступника директора Скоробельного центру зайнятості. Я вам хочу сказати, ми навчали в Рівно, ми не тільки брали Херсон, Одеса, зараз і Харків, і Рівно, планується зараз Київ відкрити. Я хочу сказати, що люди з задоволенням їдуть, вони навчаються, отримують професію дану. У нас була відкрита така професія, навчалася особа за професією коваль. І я хочу сказати, ті роботи, які він показував, дійсно це були роботи, які ми також презентували і на виставках, і пропонували зустрічі, щоб поспілкуватися з іншими шукачами роботи. І я хочу сказати, ті люди, які відкривають власну справу, в основному це люди, які, ну я вважаю, це дуже мужні люди, які відкривають свою власну справу, і все ж таки вони потім звертаються до нас з проханням підібрати їм персонал. Якщо вони відкрили через служби зайнятості, вони знають, як до цього підходять працівники цієї служби зайнятості, до цього підходять дуже відповідально, допомагають складати бізнес-план. І я думаю, що якщо виникає бажання, навчитися можна любій професії. Приклад, який приведу, дуже цікавий. Коли людина вже за 40 років кардинально змінює свою, маючи вищу освіту культури, змінює кардинально свою освіту, приходить в центр зайнятості і навчається за професією кухар. Навчається там 5 місяців у нас на базі Одеського ЦПТО, прекрасні умови, і потім працевлаштовується в шикарний ресторан, працює. Це також дійсно є приклад позитивний. Я думаю, що тільки на позитивних прикладах ми складаємо своє життя, треба складати своє життя, і тоді людина може уже доцільно вирішити, яку професію або спеціальність вона вибирає. Ось тут хотілося торкнутися людей старшого віку, тому що я пам'ятаю вас в центрі зайнятості, там, де можна записати відеорезюме і зв'язатися з роботодавцем через скайп-зв'язок, є напис, що знання комп'ютерної грамотності значно підвищує можливість влаштуватися на роботу. Звичайно, це не стосується робітничих професій, але комп'ютери в нашому житті всюди, навіть банкомат той самий комп'ютер, щоб гроші зняти, так, зарплатню. Але з огляду на це, для людей більш старшого віку є такі курси? Ви знаєте, просто пізнати, для будь-якого віку є курси. Для будь-якого віку. Якщо людина хоче навчатися, хоче отримати дану професію, ну, або знання там комп'ютерної грамотності, це обов'язково. Вона навіть в центр зайнятості може прийти, і у нас є комп'ютер вільного доступу, де її навчать, знаєте, азам того ж комп'ютеру. Але на курси, я ще раз хочу підтвердити, що ми направляємо тільки під конкретне замовлення роботодавця. Якщо роботодавець заключає угоду з центром зайнятості, з особою, ми навчаємо його під конкретне замовлення, щоб у нас не було безробіття після профнавчання. Ми обов'язково повинні людину працевлаштувати. Ну і хотілося б наостанок, у нас 3 хвилинки буквально лишилося, запитати, чим керуються люди різного віку, ну, на які чинники вони зважають при виборі тієї чи іншої професії, знов-таки при зміні профорієнтації і при зміні фахового спрямування. Ну, кожна людина, перш за все, звертає увагу на що?
яка заробітна плата. Вони звертають увагу на заробітну плату, на умови праці, на безпечні умови праці ви звертають увагу. Тому, я думаю, це і нормальний показник, якщо людина хоче достойну роботу, достойну заробітну плату, щоб її цінували, щоб вона комфортно себе почувала в цих умовах і з задоволенням ходила на роботу. Це, мабуть, бажання кожної людини, яка є. І якщо ми хоч щось робимо для цього, для того, щоб людина мала такі умови, то я думаю, що служба зайнятості на сьогодні працює не просто так, а працює на благо людей. Можливо, є якісь телефони, гарячі лінії наостанок надати людям? Або на сайті десь подивитися якусь інформацію? Значить, у нас працює наш є сайт, ми працюємо зараз і в Фейсбуці, сайт наш Миколаївської обласної служби зайнятості, Державної служби зайнятості. У нас є сайт, на якому можна подивитися вакансії, труд.gov.ua, зайти і кожного дня обновляються ці вакансії. Телефони гарячої лінії у нас є також на сайті, але я можу сказати, що 37-24-71 – це телефони працевлаштування, і 37-13-31, де вас направлять за будь-яким напрямком, якщо це стосується або роботодавця, або видачі дозволу на працевлаштування іноземців, або юридичні послуги. Угу. Тобто це вже направлять вас по будь-яким напрямком. Так. Я вам дуже дякую. Час ефіру вже вичерпано. І дякую за змістовну бесіду. Я сподіваюся, що вона була дуже корисною, цікавою нашим глядачам, які поки що збираються до центру зайнятості або планують перекваліфікацію, або те, про що ми сьогодні розповідали. Дякую. А я хочу побажати всім дуже, щоб ніхто не боявся змінювати роботу свою в будь-якому віці. І якщо виникає питання, не бійтеся. Маючи ще роботу, ви можете все рівно пройти в центр зайнятості і отримати допомогу. Отже, гостя сьогоднішня наша – це була Людмила Алпєєва, заступник директора Миколаївського обласного центру зайнятості. Вам, наші глядачі, я бажаю приємного продовження цього вечора і дякую за те, що були з нами.